Смертельні заробітки. 25 липня в Берліні знайшли мертвою жительку заставної. Жінка поїхала в Німеччину підзаробити грошей. Там вона й мала квартиру, в якій її і вбили. На тілі 25-річної Наталії Михайлюк виявили чисельні ножові поранення. Підозрюваний в вбивстві – 64-річний німець, в якого жінка винаймала квартиру. Представники кінологічного центру «Школа робочих собак», учасницею якого була загибла, збирають гроші на те, щоб привезти в Україну тіло Наталії. Якщо маєте бажання допомогти родині повернути дівчину додому, можете переказати гроші на номер рахунку, який ви бачите на екрані.